бокс – мужній вид спорту. Він орієнтований на силу, витривалість і розуміння, що ви робите. Сьогодні будемо знайомити вас ближче з боксом та з тим, як правильно ставитись до цього виду спорту. Бо у нашій студії Тимур Бриков, тренер з боксу, майстер спорту України з боксу, професійний боксер. Раді вас вітати, Тимуре. Ну що, бокс для вас – це все вже? Це сенс вашого життя, так? Ну, можна сказати так, да. Тренувальна частина. Можна сказати, що ви як почали боксом займатися, так от ще досі і займаєтесь, і не думали переходити на інший вид спорту? Да, в принципі, як сказати, бокс об'єднує в собі багато спортів. Тут і біг, і плавання, і тяжела атлетика, так що він різнообразен. Як плавання? Вот так, це, розкажіть ближче, це треба щось, ну, мається на увазі рухи, так? Ні, я маю в виду, як дополнительно, як вспомагательно, в процесі. Обов'язково рекомендуєте і радите своїм підопічним займатися ще плаванням, бігом, так, витривалістю? Так, да, общей виносливістю. Фізичною підготовкою, yeah. Щоб вони вміли потім тримати удар. Так? А ви суворий тренер чи не дуже? Ну, так скажем, з кожним по-разному. Якщо чоловік хорошо розуміє, в принципі, він все виконує те, що від нього требує, то я добрий. А якщо він робить все наоборот, то я злий тренер. Ага. І як ви можете підказати йому, що він робить щось не так? Разными способами. Сначала я объясняю, если он не понимает, показываю ему своим примером что-то. Но если он дальше не понимает, начинаю уже... Та я зрозуміла, що там які методи у вас з'являються. У вас є якийсь спортсмен, наприклад, так, якого ви хотіли би витягнути, ну я маю на увазі витягнути фізично, витягнути вже за допомогою тих рухів, тих злажених дій, ударів, витягнути на інший вищий щабель. Чи є зараз у нас в Дніпрі такі спортсмени, які достойно показують Україну і які могли би називатися от майбутнім нашого боксу? Да, є непосредственно наше будущее, це наші діти. У меня много детей, которых я тренирую бесплатно. Наша организация Сикарио. Я вкладываю в них всего себя, время, не жалею сил. Я хочу из них вырастить чемпионов, ну и в первую очередь хороших людей. Поэтому есть у меня перспективные ребята, которых я вожу на соревнования, слежу за ними. Обязательно за їхнім питанням, за їхнім режимом і оцінками в школі. А що вже за? І оцінками в школі навіть? Обязательно. Нічого собі. Ну, батьки можуть бути спокійні. До Тимура потрапили, все. Буде виховання на вищому рівні, так? Чи потрібно спортсменові з дитинства іще займатися боксом? От на ваш погляд, дуже багато зараз батьків запитують, чи це не травматичний вид спорту? Чи можна там, не знаю, це ж удари в голову часто бувають? Чи може він зрушити якісь ті звичайні процеси, які були вже в дитини, вона ж формується все одно. Як з цим? Смотрите, я вам скажу, що любой спорт – це достижение максимального результату, а максимальний результат не достичь, к сожалению, без какого-то вреда для здоров'я. Поэтому мы стараемся минимизировать его. И зависит все от тренера. Я стараюсь подводить малышей, меньше им давать бокса, постепенно их вводить через игру в тренировки, физическая нагрузка, а потом постепенно бокс. Знаете, вот у меня тоже мама не хотела, чтобы я шел на бокс, говорила, там и голову отобьют, и там нос будет сломан. Хочу сказати одне, що це може произойти з вами і без бокса. Ну, це правда. Хлопчики, тим більше, вони такі, що там точно може бути все, що завгодно, але ж тут боксер отримує максимум ударів якраз в голову, так? Так, тому потрібно більше часу уделяти защиті. Ну, якщо один раз отримав, то вже будеш ховатися, так? Наступні рази вже не захочеш. Краще, звичайно ж, мати такого суперника, який тобі по силам, але буває так, що суперник може бути сильнішим набагато. Як ви врегульовуєте оці спаринги, які вже є між вашими учнями? Смотрите, в спаррингах я еще могу контролировать, кто сильнее, кто слабее, ставить, соответственно, ребят. На соревнованиях уже, да, там нету такого отбора, кто сильнее, тот и побеждает. Бывает, что парень занимается 5 лет, а другой занимается там год. И они могут слеснуться в бою.
Угу. А чому так ставлять? Від чого залежить такий підбір учасників змагань? Основні критерії – це год, виходить, рождення, возраст до 18 років, там, 2007, 2008, там, 80, 11, угу. І вес. Це єдині критерії, які на соревнованнях учитуються. Вагова категорія, вона залишається сталою, і вже нікого не хвилює, скільки років ти прозаймався, наскільки ти професійно можеш володіти цією технікою. Так, прийшов на змагання, все. Відстоює себе. Да, все вірно. Чи є захисні засоби, чи є шоломи, наприклад, і до якої вікової категорії вони використовуються, чи це на змаганнях зараз затверджено? Да, смотрите, до 18 лет используются шлемы и перчатки, получается, до 66 кг 10 унций, это вес перчатки, а свыше уже 12, более большие перчатки, потому что вес більш серйозні удари будуть угу. сильніше. А Тимура, а ви от помітили, що насправді от ті удари, які доводилося вам тримати, вони вплинули якось на стан вашого здоров'я? Чи болить голова там у вас подеколи? Ну, я не знаю, ну, це є чи немає Чесно такого? Чесно скажу, голова у мене не болить, тому що я веду правильний образ життя. Ну, як, ну, щоб не врати, сказати, що, звісно, на здоров'я не впливають, але... Поэтому я веду здоровый образ жизни, не употребляю ни наркотики, ни алкоголь, а занимаюсь спортом. Поэтому так. Это балансирует. Є такий баланс, но насправді спортсмен повинен тримати себе завжди у формі. І якщо особливо він діючий спортсмен, а ви ж діючий да. спортсмен, ви весь час на змаганнях. А з ким вам доводилося виходити у спаринг? І в яких випадках ви вже бачили, що все, ну, не витримуєте? І, ну, от-от... не зможете перемогти. Що ви відчували в той момент? Було тяжело, как-то преодолевал себя с испанцами, боксировал с англичанами. Очень интересно, сначала вот с англичанами боксируешь, они уровнем лучше, они там подготовкой. Сначала сложно, но потом приспосабливаешься как-то переломить. Просто это вот мне нравится в боксе, потому что ты шагаешь через себя, ты делаешь больше, чем ты можешь. А це коли? Це в спарингах тільки таке вже відчуття з'являється, чи на тренуваннях? І на тренувки. Якщо на тренувки вона не з'явилася, в спарингах вона точно не з'явиться. Буває, на тренувки ти тренуєшся, вже не можеш, аж там сльози з глаз. А потім переключає, ти перетерпів момент і починаєш більше-більше ще додавати, ще вище. А як ви собі, ну це ж треба якесь, знаєте, як кажуть, друге дихання відкривається, це якщо ти біжиш, наприклад. А якщо ти тренуєшся, то що може відкритись? Де беруться ті сили? Ну, у каждого своя мотивация. У меня, в первую очередь, результат, какая-то слава, популярность и какие-то финансовые составляющие. Угу. Ну, тобто ви виходите на змагання і маєте гонорар там з них, чи гонорар від самого виду спорту? На соревнованиях имеется гонорар в профессиональном боксе. Чем выше у тебя рейтинг, чем больше у тебя боев и ты выиграл, тем больше денег, соответственно, ты будешь получать. На сегодняшний день что у вас есть и до чего идут ваши намеры? Что вы хотите отримати в этом году? Провел 7 боев, все 7 завершил победой. Пока месть на этом году, в этом году вот, будет у меня чемпионат только не по боксу, а по кикбоксингу, там уже с ногами. Хочу попробовать себя в этой дисциплине, как такой переходной момент. А в следующем году уже буду заключать новый контракт и дальше боксировать профессионалом. Так, тобто іще тільки все попереду, да. І хочеться отримати максимум, так? Що можна от у вашому віці і у вашій ваговій категорії? Чи можете ви переходити, наприклад, там з однієї категорії в іншу? Є такі приклади, коли спортсмени можуть собі це дозволити і для чогось це роблять. У вашому випадку все так і буде залишатись? Ну, смотрите, я просто, допустимо, к примеру, вешу 80 кг, а виступаю в 69. Мне к соревнованиям нужно скинуть 11 килограмм. Скидаете? Покамест, да, все успешно. Начал с диетологом работать, более углубленно заниматься питанием, и мне это беспроблемно. Поэтому покамест категорию менять не собираюсь. Угу. И там вы кращий? Да. А хочется быть взагалі кращим в світі, чи, да. чи як? Хочется быть чемпионом мира, титул завоевать по профессионалам.
Це дуже вища ступінь, так скажемо. Тобто наступного року це ми будемо всі тримати кулачки за Тимура, щоб все вдалося, так? Ну, спортсмени дуже швидко, до речі, досягають такого рівня. От ті бої, які там, ну скільки їх треба, вони переважно за 2-3 роки, там, чи за скільки, дуже швидкий час. Спортсмен діючий, він може це зробити. Да, у каждого, конечно, просто профессиональный бокс – это все же коммерческая составляющая. Поэтому нужно быть интересным публике, чтобы тебя продвигали. Есть много бойцов, которые сильные, уже готовы стать чемпионом мира, но их не пускают, потому что они, к сожалению, не сильно интересны публике. А це як? Це треба шоу таке влаштувати? Треба да. бути цікавим для усіх? А що ви для цього? Якусь програму готуєте? Чи що ви для цього робите? Я развиваю себя в соцсетях, в Инстаграме, много у меня подписчиков, общаюсь с аудиторией, как-то мотивирую людей и, ну, в первую вас очередь люблять. Развиваю себя. Вас любят, ну, це найголовніше, так, щоб вас полюбили, а потім далі все решта вже. З приводу таких сурових змагань і тих тренувань, які доводиться вам проходити кожного дня, то це, мабуть, вас робить сильнішим, так? А ви ще й кажете, що сидите на дієті. Ну, для чоловіка, то, я не знаю, ви кажете, в мене без проблем все. А мені здається, що от все одно треба мати білок, треба не вживати якісь допоміжні засоби, ну, тобто брати все натуральне, так? Але ж як в спорті? Чи можете ви якісь допінги собі вживати? Чи це не для вас не є пріоритетом? Ну, смотрите, в першу чергу, який би допінг не був, питання, без питання хорошого не буде нічого. Хочу сказати, допінг я не употребляю. Є спортивне питання, яке допомагає мені встановлюватися, набрати определенний білок, так як я не їм м'ясо, мені потрібно взагалі регулювати питання, я слежу за железом, і білок приймаю, там орехи, все растительне, я стараюсь кушати. І помимо цього п'ю там добавки БЦА, протеїни і так далі. Угу. Ну, тобто це все допомагає вам збалансувати свій організм, своє тіло, так, і нормально себе почувати. Да. Ага. А окрім боксу і кікбоксингу, от ви кажете, що ви ще й цим видом спорту вирішили займатися. Що ви ще робите для того, щоб підтримувати себе? Сейчас с недавних пор начал плавать. Очень раньше, честно сказать, не любил плавание, вообще его ненавидел. Сейчас плаваю, мне нравится. Помогает, нету такой нагрузки на суставы и выносливость хорошая. Ну и расслабляет очень хорошо тело. Угу. Ну, це такий релакс, але ж кожному спортсмену він потрібен. Ну, я знаю, що ви ще тренуєте і жінок. Це, да. це правда, так? А да. як дівчата взагалі? Дівчата і бокс, ну це щось таке, не дуже. Чи це навпаки виховує жінку якимось? Просто все приходят девочки на бокс, у них понимание, что им будут бить по морде, они там будут бить, они понимают, что бокс это не просто махать руками, это как бы целая философия, целая культура. Вы приходите в зал, тут своя атмосфера, люди, ну все дружат, у нас дружный очень коллектив. Поэтому девочки приходят, они больше направлены на фитнес, ну и плюс обрести какие-то навыки. Это очень интересно, потому что в тренажерном зале скучно, мягко сказать, а здесь весело, вы в такой форме. Угу. И еще они тоже спарринги стают? Да, только их мальчики, они с мальчиками становятся, потому что девочка с девочкой – это опасно. Поэтому они бьют парней. Волосся повырывают себе, очи повыколивают. Бьют парней, а парни… Захищаються. Захищаються, не б'ють їх, так? Да. Ну, бачите, якось не дуже чесно. Ну, хоча, мабуть, чесно. Хлопець залишається хлопцем, повинен бути чоловіком, так? В будь-якому випадку. А дівчата як взагалі до бокса ставляться? Ну, от ви вже сказали, що вони якось не дуже. А як вони показують себе? Чи є результати? І чи могли би ви от на рівні з хлопцями виділити дівчат, які теж непогано показують себе? Да, є. У нас багато дівчат. Я був, так сказати, приємно удивлен, що от за год они очень хорошо начали боксировать. Вот сказать, приходит девочка и придет мальчик с нуля оба. Девушку быстрее научить, чем парня, потому что она как-то более серьезнее к этому относится, сосредоточеннее. Она хочет правильно бить, и она не спеша, потихоньку учит. А парень, ему быстрее в бой там, и поэтому
техніка у дівчаток чуть-чуть превосходить на начальних уровнях. А вони такі більш поступові, так? Да. Одне щось вивчили, інше. І, а хлопці що хочуть? Десь навчитись махати кулаками, десь більше так, так? Щоб можна було на вулиці десь себе проявити. Ну, не знаю, можливо, справді треба формувати тих спортсменів, яких ви взяли вже на виховання, і з формуванням видно буде, яка людина, що він зможе зробити, чи буде він дійсно спортсменом, чи може це так тільки на деякий час? В любому случае, коли ко мені приходять мальчишки, можна по многим сказати сразу, буде він далі займатися чи ні. Но есть дети, которые из неблагополучных семей, у которых нет возможности, так как я тренирую бесплатно, они приходят, да, они там могут себя ужасно как-то вести, еще такие пакостные, но со временем вот их коллектив наш дружный переламливает, и они даже занимаются для себя, они выступают на соревнованиях, но это лучше, чем они будут шастаться где-то по улице, искать приключения. Это такая велика миссия, за яку вы взялись, и это, ну, дуже добре, що є у нас в місті така можливість, бо раніше цього всього не було. І якийсь був такий проміжок часу, коли могли займатися тільки хто міг платити, так, а всі решта, ну, десь на вулиці, не знаю, зміг десь, ну, добре, на фізкультурі в школі, це в кращому випадку. А так, все, діти на вулиці залишалися, і вони можуть приходити до вас. Чи є у вас ще вільні місця, щоб можна було зараз запросити до вас? Є, для дітей у нас безгранічне місце, ми стараємося всіх брати. Ну, в первую очередь, хочется сказать родителям, которые приводят своих детей, чтобы они занимались воспитанием своих детей, тогда тренер будет их тренировать. А когда приходит ребенок невоспитанный, приходится его сначала воспитывать, а потом только начинаются тренировки. Потому что надо больше времени уделять своим детям, показывать им своим примером. Потому что у меня есть дети такие вот, отец, там, допустим, курит, ведет неспортивный образ жизни, а требует от ребенка каких-то результатов в спорте. Еще кричит на него, ты там проиграл, ты там тренировку прогулял. Просто ребенок не может понять, у него нет примера такого. Ну, он же бачит інше, так? Ну, что ж, от него что-то вымагают, а он бачит іншу картину. Ну, а так, буде дивитись на вас, вчитись, можливо, так, знаєте, як у хлопців теж з'являються якісь кумири, яким вони хочуть слідувати, і, звичайно, мати гарні результати. Це добре, що ви є у нашому, у їхньому житті, так, ну вже і в нашому, бо діти можуть прийти до вас, навчитись, побачити себе, а наостанок хочеться справді побажати вам великих успіхів і щоб збулося от те ваше заповітне, про що ви мрієте, і будемо тримати за вас кулачки. Спасибо, приятно. Приходьте до нас ще у нашу студію, а ми зустрінемось за декілька хвилин.